І скільки у вас в господарстві таких будинків от зруйнованих? У той чи інший ступені 3,5 тисячі. 3,5 тисячі. 150 тисяч мешканців без даху над головою зараз. 150 тисяч. Ми зараз за скільки це реально відновити? Ну, от якщо так, чесно казати. Чесно? Да. Коли будуть кошти, відновити це за 2 роки, реально, можна, 2 роки так. Ні, за рок це удар, це комуністи, це комуністичні плани, ми того не будемо даже. Тобто 2 роки, так? 2 роки. Бо це ж ще інфраструктура, бо це школи, це дитячі садочки. Так неможливо, що от ми робимо хрущовку. Знаєте, от я був зараз у Києві, до речі, на РА проводили. Мені дуже сподобалось висловлювання, що переможця не будують хрущовку. Класна фраза. Класна. Якби її втілити тільки. Так. Хорошо, а я вас питаю, а от бомбосховища, оці всі моменти? А тут бомбосховища як такового неможливо. Тому бомбосховища, коли ми будемо будувати, ми будемо будувати його десь тут, для того, щоб воно було не тільки на цю будівлю, а й на іншу теж.